Енергетика України поступово реконструюється, наближаючись до рівня наших західних сусідів. Про це говорили на прес-конференції, яка відбулась у Чернігові 22 березня. Заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань паливно-енергетичного комплексу Ольга Бєлькова наголосила на важливості залучення іноземних інвестицій до газовидобутку. Це важкий крок для політиків, тому що треба піти на певні пільги компаніям. Але результатом цього є в тому числі сплата величезних податків у державний бюджет. Так, наприклад, всі газовидобувні компанії у минулому році, 2018-му, заплатили в загальний державний бюджет близько 35 мільярдів гривень лише тільки у вигляді рентних платежів. За словами пані Ольги, важливі кроки робляться в енергетичній сфері, щоб запобігти монополізації надання послуг в енергопостачання, адже конкуренція завжди стимулює розвиток. Окремо Ольга Бєлькова наголосила, українська економіка, в тому числі енергетичний сектор, залежить від європейських цін. На сьогодні я почала з того, що сьогодні європейські ринки показують зниження ціни, і відповідно українські компанії мають реагувати. Вони також познижали ціну, хоча дійсно всередині країни не вистачає власного газу. Нагадаємо, на Чернігівщині ведеться геологорозвідка в Рібкінському та Борзнянському районах. Шукають нафту та газ, поклади яких, за прогнозами експертів, можуть сягати понад 216 мільйонів тонн умовного палива.